Pinterest. Як заповнити пін на Pinterest, щоб він добре просувався на Pinterest, продавав ваші товари з Etsy та інших сайтів. Які деталі, на що звернути увагу? Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана. І перш за все, зверніть увагу, друзі, на те, як ви заповняєте тайтл та опис товару. В тайтл та в описі товару до сих пір на першому місці має бути першим ваш головний ключовий запит. Ось я так додаю, щоб ви розуміли, перший головний ключовий запит, який ви пропрацьовуєте зараз в цьому піні, він там має бути. Серединка текст піна, там мають бути близько ключові запити. Ви можете додати статистику, юмор, все те, чого ви раніше не додавали в свій пін. І плюс в кінці запрошуйте чи до вашого магазину, чи до ваших знижок, чи ще до чогось, тобто заклик до дії. Друзі, звертаю вашу увагу, у вас дошка з вашим першим ключовим запитом, який ви пропрацьовуєте в певному піні, не має конфліктувати. Тобто, якщо ви продаєте товари на весілля, то ви зберігаєте їх на дошку товари на весілля. Якщо ви продаєте товари на день народження, то ви зберігаєте їх на дошку товари на день народження. Не забувайте відредагувати вашу обкладинку, якщо ви робите відеопін. А в відеопіні, друзі, зараз завантажиться, ми можемо обрати обкладинку, зберегти її, а також ще відредагувати розмір піна. Мені подобаються більш видовжені піни. Є коротший варіант 2х3, 9х16, більш видовжений. Одразу беру бекграунд, щоб ви бачили, що це таке. І ось тут наверх можна підняти текст. Текст оцей, яким ми пишемо, він також дуже важливий, зчитується пошуковиками. Тут маємо використовувати також ті ключові запити, які важливі для вас по цьому піну. Він може бути скороченим, а він може бути більш довгим, як ви його берете. Дивіться, я можу написати повний, можу написати більш коротший варіант. How to sell on Etsy – більш коротший варіант. Зберігаю. І ось тут, якби в мене нічого не було написано, то в мене продублювався ось цей варіант, який я написала на обкладинці. Але я хочу пропрацювати ось цей варіант з довгим хвостом на сьогодні і буду працювати з ним. Посилання берете з Etsy магазину з картки вашого товару, з Etsy магазину Shave & Se і додаєте висновки. Друзі, дуже важливо на Pinterest, якщо ви щось робите, у вас взаємопов'язані назва дошки, на яку ви зберігаєте піна, тайтл, опис піна, теги, назва дошки, ось це все, воно разом один одного просуває. Друзі, якщо ви не працюєте, довго не працювали, розпочинаєте працювати, пам'ятайте, Pinterest – це пошукова система. Не можна зробити один пін і шукати його в видачі, очікувати, що він буде на перших позиціях. Такого не буває. Це не мов як в Google. Напрацювали по певному ключовому запиту, є ваша робота. Ось, наприклад, моя дошка зараз видима, How to sell on Etsy, а піни? Які я зараз додаю, старі піни, погано видні, майже не видні. Чому? Тому що певний час я не працювала з маркетингом для себе, працювала тільки з клієнтами. Ось і результат. Тобто починаю зараз працювати восени, як немов спочатку. Друзі, якщо вам потрібна допомога, завантажте мою книгу «Pinterest. Перші кроки». Підходить для майстрів та бізнесу, як працює Pinterest, SEO, що робити, приклади. І 500 групових дошок для продавців. Вивчив на Etsy. Якщо цікаво, якщо є будь-які запитання, напишіть, будь ласка, під цим відео. З вами Прохорівська Світлана. Вам гарного дня!